1000 дерев та 600 кущів висадили в Кам'янському до Дня довкілля. Озеленення провели в різних районах міста, у дворах багатоповерхівок та дитсадків. До ініціативи приєдналися місцеві мешканці та посадовці. З півсотні мешканців багатоповерхівок, які на Надніпрянському проспекті, долучилися до екологічної акції. Пані Ірина розповідає, вже встигла висадити бук. Екологія краще буде. Ну, якщо не будуть ламати, то буде красиво. Роботи на зеленій акції вистачає на всіх. Чопорить власний двір і кам'янчанка Ольга Рибак. Жінка висаджує кущі чайної троянди. Ми посадили кущики, дерева, рози чайні посадили, щоб було красиво во дворі. Нам якби ще дитячу площадку зробили, ми б взагалі були б красиві, щоб діти у нас було, де дітям гуляти. У цьому дворі висадили півсотні дерев та стільки ж кущів. Це клени, буки, горобини, берези, спіреї та троянди. Ми сюди і завезли побільше деревів, кустів, тому що тут буде організована дуже посадка. Ще будуть садитися дерев'я, кусти, і люди тут активні, вони стараються все робити для того, щоб двір був зелений, а зелень – це наше здоров'я. Висаджували дерева і в дворах інших багатоповерхівок, а також дитячих садків. Саджанці кам'янчани отримали безкоштовно, їх закупили коштом міського бюджету. А до озеленення міста долучилися не тільки місцеві, а й громадські активісти та посадовці. Ми роздавали дерев'я жителям, які звернулися до нас, в основному це були дома ОСББ, також це були дома комунальної форми власності, також дерев'я отримали наші школи і садики. Сьогодні разом з жителями нашого міста, разом з працівниками нашого садика прийняли участь в цій хорошій акції. Загалом у День довкілля двори Кам'янського поповнили 1600 молодих дерев та кущів, а долучилася до акції більш ніж 1000 містян. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».